когда речь идет о такой градообразующей структуре, как «Нафтьнефтегаз», который занимается тем, что издевается над нашими гражданами, формируя цену на жилищно-коммунальные расходы. Неправда. «Нафтогаз» не встановлює ціни на житлово-комунальні послуги для населення. Ціна на газ формується урядом з урахуванням цін на світових ринках. Український «Нафтогаз» не може на них впливати. До того ж, ціна залежить і від націнки місцевих постачальників. Є наглядальний совет, який и управляет госсобственностью, то есть государством в лице Кабинета министров и Фонда госимущества. Отрезали от управления всеми госпредприятиями. Теперь условный контракт Коболева заключается не на основании показателей нефтегаза и его эффективности и оценки к нему граждан Украины, а по решению наглядального совета. Неправда. Наглядові ради підприємств управляють ними лише опосередковано, в основному контролюючи, щоб менеджмент діяв в інтересах держави, а не окремих осіб. Оцінки громадян ніколи не впливали на будь-які заробітні плати в держкомпаніях. А от ефективність керівництва – навпаки. І це враховує наглядова рада. Ви знаєте, що віддають наші підприємства на розпродаж? Під час кризи, пандемії стратегічні об'єкти роздають на розпродаж. Неправда. Стратегічні об'єкти, а це дороги, метрополітен, заводи, що виробляють зброю, а також магістральні нафто- і газопроводи досі заборонено приватизовувати.